цього дня все і почалося. Тепер я зватиму тебе доглядальником. Ну, привіт. Її звати... Ти Джон, так? Я Жозе. Жозе? Тобто працювати треба у вас. Ти маєш виконувати усі її прохання. Працюй як треба. Мені потрібна чотирилисна конюшина. Вона примхлива. Лише спробуй. Хоче вдавати сильно. Чужинець, геть звідси. Часто без настрою. Скільки можна скиглити? Але насправді... Відвези мене. Відвези мене на море. Вона зовсім самотня. Він тебе відвезе, куди захочеш. Зовні безліч диких тварин. Якщо зібрати 10 штук, здійсниться бажання. Бажання? Ти ж хотіла спробувати сама. Доглядальники усі однакові. 22 роки буває лише раз у житті. Він так багато працював заради своєї мрії. Мрії мріями, а реальність реальністю. Я нікуди більше не хочу тягнутися. Якщо ти це любиш, не кидай! Чому я взагалі маю тебе слухати? Але платити я тобі більше не зможу. Мій любий доглядальник, це наша остання зустріч. Це не для мене! Я нормально жила, навіщо починати? Вона з народження така. Тоді чому у тебе такий нещасний вигляд? Та що ти розумієш? Це перша і остання можливість! Звільніть Сунео, будь ласка! Будь ласка, врятуйте його. Це не заради тебе. Я хочу бути твоїм доглядальником. Ну, ти даєш. Він ніколи. Якщо прагнеш до мрії. Не опустить руки. Ось і все. Насправді прагнеш. Ось і все. Але я кохаю тебе. Крізь білі сльози. Усе вийде. Я щаслива. Дякую. Дякую тобі. Її завітна мрія.